Вітаю вас на телеканалі «Миколаїв». Про події міста та області ви дізнаєтесь у вечірньому випуску новин. Для вас сьогодні працюю я, Віолетта Родюнян, і коротко про головне. Зловживання та негідне ставлення до колективу. Портовики скаржаться на своє керівництво. Понад рік в зоні проведення антитерористичної операції. І сьогодні нарешті вдома. До Миколаєва повернулись морські піхотинці. Чи знаєте ви, як правильно пити чай? А вихованці спортивного клубу Тетікадзе тепер знають. Більш детально – прямо зараз. Незаконні звільнення та утиски, недостатній рівень забезпечення, виробничої діяльності, нечемно, м'яко кажучи, ставлення до працівників. Ось приблизний перелік претензій колективів підприємств Миколаївського морського порту до його нинішнього керівництва. Сьогодні ці претензії вислухали голова облдержадміністрації Олексій Савченко та народний депутат Борис Козир. Цього тижня, мабуть, дійсно терпець у працівників порту увірвався. Розповідали про зловживання так званого антикорупційного відділу, що створений у порту, про звільнення фахівців заднім числом, про намагання вибудувати тіньові фінансові потоки. Ми категорично проти того, що робиться в порту, як розрушається стабільно працююче підприємство, як починається тут внедряти корупційні схеми, сокращати кадрових портовиків і заводити сюди незвісних яких людей. Особливо прикро портовикам, що нинішня криза настала після численних здобутків колективу. За останні кілька років ми всі вместе, у вас на глазах, з участием многим присутствующих здесь, ми в порт привлекли практически полмиллиарда доларів США, прямих інвестицій. У вас на глазах, с вашим участием, я день и ночь ночевал, многие могут это подтвердить. Мы построили несколько мощных терминалов. Зустріч була дуже емоційна. Про зловживання керівників порту говорили свідки. Кожу склад тендерного комітету володіє інформацією і документами, якими не володіє жоден з тут присутніх. Тому, саме тому я зобов'язаний від імені всіх портовиків тут заявляти, да, до нас зайшла бригада. І це не обмовка, і це не образа. Саме так вони себе позиціонують. Єдиним представником керівної команди, про яку говорили багато неприємного портовики, в залі був Сергій Єременко. Віддавався, так би мовити, за всіх. Юрій Миколаївич, а вам от не стидно? Вам стидно? От скажіть, що вам стидно? Вам стидно, що люди так говорять про керівництво? Проводжу команду. А что касается другого начальства, ну я буду говорить, наверное, за Казанаку, Николаевича. Наверное, я думаю, что мы с ним встретимся в комитете Верховного Рада. Олексій Савченко попросив надати йому документи з показниками роботи порту минулого року і тепер. Фінансову звітність. Наголосив, що чекає на конкретні факти контрабанди, якщо такі комусь відомі. Усіх, хто постраждав від нинішнього керівництва порту, просить викласти ці факти на папері. Я почув, дякую, що запросили. Але я хочу, знаєте, щоб наша з вами співбесіда ще мала одну мету. Я вас вітаю зі святом. Сьогодні дійсно велике свято. І коли треба перемагати, то це до нас. Коли треба боротися, то це теж до нас. Коли треба відстоювати, то це теж до нас. Тому, друзі, я вас вітаю і наголошую, що ми вільні, бо ми перемогли. Наостанок Олексій Савченко перевірив аудиторію на вербальний патріотизм. Слава Україні! Будьмо геть! Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. До Миколаєва повернулись морські піхотинці. Саме вони понад рік виконували бойові завдання в секторі М. Теплий прийом героям влаштували рідні, близькі, волонтери та пересічні миколаївці. Урочистості з нагоди повернення провели на плацу військової частини. Як це відбувалось, дивіться у наступному матеріалі. Біля контрольно-пропускного пункту майоріють прапори країни та морської піхоти. Квітами, жовто-блакитними кульками та солодощами готуються зустрічати бійців зведеного загону, які понад рік були на передовій. Кожен день своєї житті просипаюся утром. Я знаю, кому я благодарна. От цим мальчикам, от цим хлопцям, які не жаліють своєї житті, захищають нас на фронті.
когда ты их встречаешь, ты понимаешь, что, в принципе, все, что там ты стараешься для них сделать, это такая малость. И ось військова техніка заїжджає до воріт військової частини. Морпіхи вишукуються на плацу. За традицією, вдома героїв зустрічають військовим оркестром та хлібом сіллю. Особовий склад батальйону ще раз доказав всім, що він справжній, дійсний, що в будь-який час він спроможний виконати будь-які завдання. 15 місяців батальйон ніс службу в зоні проведення антитерористичної операції. Відповідальні зони – це населені пункти Широкине та Лебединське. Багато обстрілів було в крайнє час, таких хороших, лютих, що приходилось навіть молитися іноді. А так все нормально, більше опиту, люди всі, майже всі, уви, жалко, що деякі залишились там вже навічно, не повернуться. Ну, в основному частина нас повернулась. Після бойового вишколу на плацу та усіх формальностей бійці змогли нарешті обійняти рідних та близьких. Було дуже трогательно дивитися, як бійці спустя стільки часу зустрічають своїх дівчинок, зустрічають своїх матерів, зустрічають своїх жін. Давайте пожелаємо їм крепкого здоров'я, щоб вони завжди возвращались домой живыми и здоровыми, и чтобы всегда их ждали их родные и близкие. Мне очень приятно было сегодня вітати наших миколаївських та інгородніх вояків у нас на Миколаївщині, на рідній землі. І мені дуже приємно бачити їх всіх в доброму здоров'ї. Завдяки їм ми зараз живемо в мирному Миколаєві і повинні дякувати їм щодня, а й особливо в ті дні, коли вони повертаються з війни. Попереду на хлопців чекає відпустка щонайменше 20 діб, а потім вони знову відправляться на схід. Наталя Приходько, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Терористи захопили Южноукраїнську атомну електростанцію. Звісно ж, умовно. Антитерористичні тактико-спеціальні навчання за участі майже всіх силових підрозділів відбулись на території підприємства. На кілька днів Южноукраїнська АЕС перетворилась на полігон для відточування майстерності борців з тероризмом. За легендою, бандити прорвалися на територію атомної станції, замінували стратегічно важливий відсік, потім при переміщенні територією підірвали автівку і, схопивши заручників, забарикадувалися в приміщенні. Самодільне взривне устройство було знайдено в автомобілі при допомозі спеціально обученої собаки, которая была натренирована, ну не была, она есть натренирована на поиск взрывчатых веществ. То есть собачка нашла, обнаружила, то есть уже при детальном осмотре автомобиля сотрудниками взрывотехнической службы было обнаружено взрывное устройство, которое с соблюдением мер безопасности было транспортировано на взрывной майданчик, да, и сейчас будет вот производиться его подрыв. На певному етапі до навчань долучились вогнеборці. Саме вони розбиралися з підірваним авто. Цей автомобіль взорвався на території, в районі виїзду нашого підрозділення, тому був об'явлений номер 1 БІС, і по ньому виїхали два пожежних автомобіля, які ліквідували даний пожар з допомогою ручних пінних стволів. Було подано два ствола круга 5. От, ну і як ітог цьому всьому, пожар був успішно ліквідований. Метою навчань стало бойове злагодження підрозділів, задіяних у заходах із попередження та припинення терористичних актів. СБУ, поліція, ДСНС та Національна гвардія злагоджено відпрацьовували дії в надзвичайних ситуаціях. Чоловік, терорист, условно ліквідований. То же саме була ліквідація терориста в зданні, стріляли теж бійці. Один вистріл і теж він попав в голову. Тому пройшла повна ліквідація терористів, ну і ви бачите результати сьогоднішньої операції. Я вважаю, що вона проведена достатньо успішно. На завершальному етапі тактико-спеціальних навчань керівництво проаналізувало перебіг кожної фази операції. І всі її учасники отримали чіткі алгоритми дій в разі виникнення терористичних загроз. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
В Миколаївському центрі ортопедії та реабілітації радісна подія. Після півторарічного простою відремонтовано багатофункціональний та надважливий апарат. На святкове повернення устаткування запросили людину, яка допомогла з ремонтом. Локомат ПРО – високотехнологічний роботизований комп'ютерний комплекс швейцарського виробництва. Апарат вкрай необхідний для формування правильної фізіологічної ходи у дітей з проблемами нижніх кінцівок. Таких приладів на території України – одиниці. Локомат пропрацював 2 роки та через відсутність коштовного технічного обслуговування зламався. К різним людям обращались ми, к різним організаціям. Многі приходили сюди, у них розкривались очі, розпахивались душі, скажімо так, вони нам сочувствовали, вони обіцяли нам свою допомогу. Потім уходили і по різним причинам відстрачували рішення цього моменту. Півтора роки устаткування не функціонувало. І тільки за сприянням народного депутата України Бориса Козиря, який знайшов спонсорів, комплекс «Локопро» відремонтували та повернули до Центру ортопедії та реабілітації. За те, що бере, прежде всего, желання персоналу, любов персоналу к дітям, и вера в то, что эти детки могут вылечиться. Вот. И здесь каждый день происходит победа над собой. Я очень счастлив, что теперь наши детки смогут учиться ходить. В локоматі повністю замінили застаріле програмне забезпечення. Провели деякі ремонтні роботи. Комплекс розрахований для дітей до 14 років. Єдине обмеження – довжина стегна пацієнта. Найбільший плюс апарату – це механізм зворотнього зв'язку. Ребенку есть стимул заниматься. Идет там несколько программ, которые заключаются в том, что вырабатывает поворот вправо-влево. Для того, чтобы там поймать какую-то игрушку, надо, допустим, повернуть влево. Для этого ребенок поднимает правое колено вверх, соответственно, механизм поворачивается влево. Если вправо, значит, колено левое вверх. Ну, то есть повторяется сам механизм ходьбы. Першим випробував відремонтоване обладнання Сашко Круголь. Хлопчику майже 6, у нього спастична диплегія. Мама Галина розповідає, син у захваті від локомату. Завжди питає, коли ж ми підемо до нього. Після локомата він намного став краще ходити. Тобто у нього раніше дуже сильно заплітались ноги, тобто вони прям накрест були. А зараз він намного краще ходить, йому подобається ходити. Вот. І бачимо результати. Спина рівніє, тому що коли на локомате, йому не дозволяється вот так нагнутися, тобто він не може. І спина рівніє, і ходимо ми краще. Тобто результати ми бачимо від локомата. Тепер апарат працюватиме в штатному режимі і прийматиме до 1000 дітей на рік. Катерина Лисюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Вже протягом 10 років в багатьох країнах відзначають Всесвітній день боротьби з інсультом – одного з найстрашніших серцевих недугів. Проблема боротьби з інсультом світова, адже ця патологія є головною причиною смертності. Тому у 2006 році Всесвітньою організацією боротьби з інсультом з метою привернути увагу до проблеми, зберегти від неї людей, допомогти в діагностиці та лікуванні, 29 жовтня оголошено Всесвітнім днем боротьби з цим недугом. Хвороба може трапитися з людиною будь-якого віку. Правильна та своєчасна медична допомога надзвичайно важлива і впливає на результат захворювання. Тому кожному з нас необхідно підвищувати свою поінформованість щодо інсульту. Нагадаємо 3 основні і дуже прості ознаки. Попросити людину посміхнутися, підняти обидві руки, сказати будь-яку фразу. Якщо виконання хоча б одного з цих завдань завдасть труднощів або проявиться несиметричність, слід терміново викликати швидку допомогу. Тому не будемо байдужими в боротьбі з цією хворобою, так як ця проблема стосується кожного з нас. Повернувся з АТО і тут до грудей приставляють зброю. Військовослужбовця на власному городі мало не застрелили заїжджі мисливці, які із зарядженими рушницями та на підпитку блукали селом у пошуках дичини. Інцидент стався у селі Новопетрівка Новоодеського району. Дмитро Фасій порсався на городі, коли почув постріл. За півгодини на город військовослужбовця вийшов чоловік з рушницею, а попід городом були ще 3 мисливців. Дмитро зробив чужинцям зауваження, що не можна полювати поблизу приватних будинків. Та ті почали погрожувати і лізти битися. Чоловік покликав рідних та зателефонував на пульт 102. Мисливці увімкнули задню та намагалися втекти.
Когда говорю, я один, вы здесь как бы герои начинаете. А говорю, сейчас, когда начинаю звонить, ну как бы своих звать, вот, вы, говорю, начинаете разворачиваться, уходить. Я говорю, тем более у вас на поясе висел у них фазан или что-то завернутое, ну или курица, или петух, я не знаю, застреленное. Я говорю, вы здесь охотитесь, ну, хотя здесь нету как бы охоты, запрещено охотиться и вообще ходить с ружьями расчехленными, тем более снаряженными к выстрелам. Перечуваючи скандал, пияки поспішили до мисливського господарства, начебто там розбиратися. Та людей, які вже на той час вчетверте викликали наряд поліції, ця ідея не задовольнила. Де сталася пригода, там ми будемо розбиратися. Горе-мисливці пригрозили: не підходьте до нас, в нас рушниці заряджені. Ми говоримо, так розрядіть оружие, ви ж, ну, как бы, з людьми, ми ж без оружия вийшли, просто так вийшли, без нічого. Они говорят, нет, не будем разряжать. Ну, два, естественно, человека из них разрядили ружья. От переламали їх, двоє відказалось. Дмитро підійшов до одного, наполягаючи, щоб розрядили зброю. Замість цього мисливець наставив рушницю на військовослужбовця. Я ж к нему подхожу, говорю, ти що, говорю, нормально или нет? Говорю, розряджай ружьё. Он приподнял потом надо мной оружие и делает выстрел. Я ему говорю, ти що, мене, говорю, хочеш ружьём тут напугать или що? Он все равно отходит назад, наставляет мне ружьё в грудь и начинает досылать патрон в патроник. Следующий говорит, не подходи, бо буду стрелять. Горе-вбивця і ще один мисливець втекли, кинувши своїх товаришів чекати поліцію разом з місцевими. Та пізніше один повернувся з єгером мисливського господарства. Єгер намагався виправдатись, буцімто мисливці йшли на річку полювати на качок. Єгер був в нетрезвому стані, від нього водкою, і він несерйозно себе вів, на крило став, яблуко те гризе, усміхається. Він потім почав пугати, що якщо хочете, то я там скажу, вас пов'яжуть і увезуть, що вас ніхто не знайде. Типу. Так як то розхлябано, то все. І за міліцією говорив, що я там зараз позвоню, зараз все приїдуть і все, і вас не буде. Поліція приїхала тільки за 3 години, коли вже всі розійшлися. Правоохоронці покрутилися та й поїхали собі. Пообіцяли скласти протокол за статтями «умисне вбивство» та «погроза вбивства». Та, як виявилося пізніше, ніхто жодного протоколу не склав. Люди написали заяву на співробітників за їх халатність у такому важливому питанні. Працював син, да, в огороді, там. Бігають вон маленькі діти. Вона там в кустах щось може там задвігатися. Він подумав, що там яка-то живність. І зробити вистріл необдуманий. Якщо він над головою стріляв, що чоловік стоїть перед ним, а це взагалі безпреділ, він мог вистрілити, дитя застрелити, або либо кого, хто б там був. Зараз колесо правосуддя закрутилося, та чим завершиться ця історія, залишається тільки гадати. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. «28 жовтня відзначають 72-гу річницю визволення України від німецько-фашистських загарбників. В Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського цю подію відзначали святковим концертом. Студенти творчого центру «Естетика» виконували відомі пісні часів Другої світової, декламували листування солдатів та намагалися передати емоційну атмосферу того часу. На наше свято ми запросили ветерана, якому вже йде 92-й рік. Він учасник бойових дій, і ми дуже пишаємося тим, що він має змогу приходити на наші концерти. Юрій Олександрович Грицай – особливий гість цього свята, до того ж голова ветеранської організації університету. З повагою та надією побажав студентам не знати в своєму житті, що таке війна. Студенти до організації свята підійшли з розуміння мети та ідеї. Я ще сподіваюся, національно-патріотичне виховання в нашому університеті і в місті в 2017 році обере нову хвилю серед молоді. Про це серед перших піклується і військова кафедра університету. До річниці визволення України готувалися серйозно. На кафедрі воєнної підготовки в канун 72-ї годовщини ми провели таке важливе мероприятие, як вручення погон нашим випускникам, студентам 2016 року, 163 студенти стали офіцерами запасу. Ганна Бадіна, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
Освіта в ігровій формі. Проєкт «Школа вихідного дня» проводив квест-тренінг для учнів 6-ї школи. На цьому заході були і наші кореспонденти. На уроках безпеки життєдіяльності викладають правила дорожнього руху, правила поводження на воді та розповідають, що робити і як берегтись під час пожежі. Але під вантажем усієї інформації, яку діти отримують під час навчання, правила безпеки можуть посунутись на другий план. Тож, щоб закріпити отримані знання, проєкт «Школа вихідного дня» організував для учнів квест-тренінг. Щоб діти отримали в ігровій формі ненав'язливо ті знання, які їм дійсно будуть потрібні. Сьогодні буде заняття сучасна військова підготовка, правила дорожнього руху. Ми розкажемо, що таке козацтво, чим воно славетне. Загалом навчання поділялось на три категорії – військова підготовка, правила безпеки та розваги. За допомогою пожежного автомобіля учням показували, що таке бойове розгортання. Діти поділені по класам, по групам, будуть свої навчальні місця. Протягом 3 годин ми максимально залучаємо дітей. Організатори обіцяють, що такий захід влаштовується не востаннє. До своєї програми вони планують залучити якомога більше шкіл Миколаївської області. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Іван Булавицький – відомий миколаївський митець. Сьогодні презентував виставку своїх картин. У галереї Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова відкрилась його персональна виставка. Подивитися на картини відомого миколаївського скульптора та художника прийшли колеги, друзі та студенти. Усі картини експозиції виконані у техніці пейзажна акварель. Виставка більше зорієнтована на студентів, які навчаються в університеті на кафедрі дизайну. Тому що на теорії вчаться, а на практиці вдвойні. Може багато говорити, а коли студент побачить, він може бути швидше освоїти цю науку. Техніку акварелі, яку ми преподаємо на кафедрі. Іван Булавицький відомий не тільки своїми роботами в області образотворчого мистецтва. Найбільш значущим доробком митця для миколаївців є герб та прапор міста Миколаєва. Мені сподобалася осінь в Словаччині, тут серія ціла, і пейзажі нашої Чорноморки, Інгулу тощо. Дуже цікава виставка. Мені, наприклад, подобається, що вони виконані в різних технікалах. Є по сирому. Акварель взагалі найскладніша з усіх технік, якщо взяти живопис. Двері виставкової зали будуть відкриті для всіх бажаючих ще протягом місяця. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. У суботу, 29 жовтня, для найменших спортсменів з айкідо в Миколаєві відбулася чайна церемонія «Садо». На чайній церемонії брав участь і кореспондент нашого каналу Сергій Гнатенко. Садо – це ціла система чаювання в Японії, яка складається з окремих правил. У західному світі вона більш відома як чайна церемонія. Оформилася у 14 столітті, а вже до нашого часу дійшла як окремий вид мистецтва і набула поширення по всьому світу. Церемонію проводили спеціалісти з Києва, які розвіяли деякі міфи про чаювання. Примітно, що в Україні є лише один сертифікований викладач чайної церемонії – Оля Сельницька, яка родом з Одеської області. Щоб отримати сертифікат, треба пройти довгий шлях навчання. Час від часу Ольга їздить до Японії і підвищує кваліфікацію. В Миколаєві Ольга вже вдруге і ділиться своїми враженнями від роботи з дітьми. З ними немножко сложно, потому что ты не знаешь, что они спросят и что им будет интересно. Да? Вопросы, может быть, связаны совершенно с разной областью в жизни. Но, тем не менее, это более, как бы так скажем, стимулирует быть более профессионалом в этом деле, и с ними очень интересно. Оля навчалась в разных странах, встречалась с разной публикой, але с украинцами ей ближе. Конечно же, в Украине публика очень начитанная и очень много знает и по японской культуре, и в частности по чайной культуре. Когда вот происходят такие мероприятия, нужно действительно быть хорошо подготовленным, чтобы хорошо ответить на вопросы, которые интересуют гостей. Схоже, дети залишились задоволеними. Михайло церемонию вражений. Дуже цей чай, дуже бадьорий, він дуже багато сил продає. Організацією заходу займалась виконавчий директор Товариства японської культури Тетікадзе Галина Зінов'єва. В этом году у нас предоставилась возможность пригласить мастера чайной церемонии Ольгу Сельницкую. Я надеюсь, что гости, которые к нам пришли, будут довольны тем, что немножечко расширят свои знания о чайной церемонии, именно японской.
А також нагадаю вам, що сьогодні Україна переходить на зимовий час, тож не забудьте перевести стрілки годинників на годину назад. І це все всі новини на сьогодні. Вже з понеділка у цій студії буде працювати інші ведучі. Я з вами прощаюся, тож бережіть себе. До зустрічі на телеканалі «Миколаїв».